Добрий вечір всім. Я думаю, що ви вже чуєте по тим звукам, які тут відбуваються, що у нас в ефірі чемодані герої і героїні. Зараз я переключуся, хтось у нас там падає. О, бачите? Тепер у нас чемодан опинився в дитячому манежику. Бо що іначе, от ці двері, зараз на ваших екранах конкретно Томасіта. Її можна узнати по сломаній стрілі на лобі, broken arrow. Сидить уже, бачите, вилізла. А тут злочинна влада ходить по стінам чемодана, щоб ви понімали. Не надо ругатися, о. І падати теж нежелательно. Он там сидить Натося. Чи ні? Де то? Я вже путаю, всіх я поплутав. Да, Натося, правильно? Там он в кінці сидить Натося. Натося! Ні, то якраз Томасіта. Де? Ну, оно... А, то Томасіта. Злочинна влада і Томасіта. А це у нас хто поназивали? А це? Зі стрілою зломаний, хто? Натося. Хорошо. Я думаю, що мені вже зі своїм маразмом... Зі своїм маразмом пора закінчувати трансляції, тому що... Це безвіза. Да я понял, це безвіза. Єдине, кого я хорошо узнаю сразу, це Петро Олексійович, який зараз міцно спить і нікому не заважає. Ну, як це? Стрім без мужика, тому ми його розбудили. Зося, бачиш, як він тобі радується? Лізь сюди. Лізь. Він сьогодні вже два рази кришку завалив. Да, вони вже закриваються самі. Вміють, у них така функція тепер встроєна. Завалити кришку. Що ти дивишся? Очі твої прекрасні. Ей! Ви! Звірі! Що? Ага. Отож. Бачите, які красиві? Зося, звісно, зараз вам покажу. Зося отак от, отут лежить. Спокійненько собі наблюдає за цим всім сімейством в чемодані, а вони, звісно, тут посядуть на всю голову. Звірі! Звірюги! Дивіться, які ліця одухотворені. Справжні українці, українські бойці і бойциці. Да? Петро Олексійович, скажете що-небудь? Мордяки такі красиві. Іди сюди. Ти, подождите, одинокий волк. Іди до нас. Іди, ми тебе назад посадимо. О! Все, опа, дивіться. Хопа! Так, ще раз напоминаю. Це у нас хто з сломаною стрілою? Натося, дивись, вона взагалі, диви, її в чемодан. Так ти її в чемодан, да, ти її в чемодан. Дивись. Ну, її в чемодані абсолютно не весело. Опа, Петро Олексійович по морді дали. Так, і Натося виходить на волю в пампаси. Давай, стрибай. Натося, давай, стрибай. Вона перший космонавт. Ну да, вона перша вилазила. Ні, все вже, замерла. А чуть не ушла опять. Натося, ти будеш вилазити? В общем, таке у нас чемоданне дійство проїздить. Постоянно хтось когось пиздить. Постоянно йдуть якісь розборки за жилплощадь. Хтось намагається вийти за межі. Хтось... О, пожалуйста, все, ушла. Ми уйдемо із зоопарка. І куди ти підеш? Животне. Знаєш, реагуй. Куди ти підеш? Куди зібрався? А ти тут Петра Олексійовича обсіли. Обсіли Петра Олексійовича. Злочинна влада стартує. Томасіта. Красива. Як циганка. Ну і там по Петру Олексійовичу вже топчеться. Гей! Не шивай тут! Так що таке у нас от кубло. Мама Зося, я прочитав, та вона ззаді біля мене лежить і отчаянно дивиться на все це. Типа, а вдруг вони самі заснуть? Ні, Зосінька! Ще такого не було, щоб от ці от товариші засипали самостійно. О, чуєте, там Даруся допомагає нам озвучувати. Тракторець. Так що отакує сім'я вечеря коло хати. Опа! Опа! Вечеря волохата. Вечеря волохата.
Васита! Васита! Да Васита! О, а хто там доїдає Петра Олексійовича? Хто доїдає? Все, дівки обступили Петра Олексійовича і їдять. Іди сюди, заскакуй назад. Опа! Це був кошачий хвост і жоп. Ну ладно, на сьогодні, я думаю, хватить. Ще раз покажу вам бістренько от эту дамадам, яка имела нас всіх в виду з нашими фільмами. Мать, ти не хочеш перевірити своїх дітей? Не особо вона хоче. Добре, всім бай. Любіть друг дружку, не обіжайте, не забувайте, хто хуйло. Слава Україні!